Доброго дня. 17 година на каналі Суспільного мовника «Я Поділля». Випуск новин п'ятниці, 26 червня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. 25 нових випадків інфікування коронавірусом зафіксовано на Хмельниччині на цю годину. По одному в містах Кам'янець-Подільський, Хмельницький та в Красилівському і Летичівському районах. Два нових випадки в Кам'янець-Подільському та Ізяславському районах. Три випадки в місті Старокостянтинів. 14 – в Донаєвецькому районі, в Кривчицькому психоневрологічному інтернаті. Про це Суспільному розповіла директорка Департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посилання на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Від початку пандемії на Хмельниччині зафіксовано 749 підтверджених випадків COVID-19. З них 51 дитина та 105 медпрацівників. На лікуванні перебуває 206 осіб. З них 39 лікуються стаціонарно, 167 – амбулаторно. 527 людей подолали хворобу, 16 осіб померли. У 25 працівників психоневрологічного інтернату в селі Кривчик Донаєвецького району, де зафіксовано 76 випадків захворювань на COVID-19, сьогодні відбирали зразки на дослідження. Про це розповів перший заступник Хмельницької облдержадміністрації Роман Примуш. За його словами, працівники перебувають на самоізоляції. 5 хворих з даного закладу, вони зараз перевезені в Хмельницьку інфекційну лікарню. Всі інші, в них або легка форма, або безсимптомна форма захворювання. Вони зараз знаходяться в закладі і будуть проходити лікування в самому закладі. Тобто вони не будуть переміщуватися в лікарню, а будуть перебувати під наглядом лікарів Донаєвецької центральної районної лікарні під щоденним наглядом. Крім 76 підтверджених випадків захворювання на COVID-19, у решти пацієнтів та медпрацівників закладу відібрали зразки на дослідження, говорить Роман Примуш. Всього 109 тестів доставлені в лабораторії, додає чиновник. Перший етап, ми зараз на наступному етапі будемо тестувати сім'ї працівників, усіх, які працюють в закладі. То зараз будемо контактних осіб. На наступному етапі також, думаю, будемо проводити дослідження і по самому селу Кривчик. Обмежувальні заходи у зв'язку із захворюванням у психоневрологічному інтернаті будуть посилені у Кривчику і прилеглих селах, каже Роман Примуш. Нацполіція охороняє інтернат, два пости виставлені на в'їздах в село Кривчик, додає Роман Примуш. Працівники ДСНС дезінфікують вулиці села та місця можливого скупчення людей, розповів начальник сектору зв'язків із засобами масової інформації та роботи з громадськістю Олександр Гулько. За його словами, бійці розпилюють спеціальну суміш пожежним автомобілем. Загалом оброблено понад 12 кілометрів доріг. Три дні залишилося до завершення народного голосування Всесвітнього музичного фестивалю конкурсу національних культур і мистецтв World Folk Vision або ж Світове народне бачення, у якому в числі 100 кращих музикантів та танцюристів зі 115 країн до фіналу вийшов студентський хоровий колектив під керівництвом Лілії Качуринець Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Диригент та викладачка розповіла Суспільному, колектив уже лауреати, але хотілося б посісти гідне місце у номінації. На репетиції в хор-класі Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії сьогодні три співачки, керівник та концертмейстер. Решта репетирують онлайн. Остання репетиція всіх 33 співаків хору наживо, каже керівник Лілія Качуринець, була 28 лютого перед міжнародним пісенним фестивалем. Далі поїздка на конкурс та перепочинок і оголошення карантину та перехід на репетиції на інтернет-ресурсах. Всі в інтернеті зараз знаходяться. А це поки цікаво. Поки зараз в глобальному просторі це цікаво, в тренді. Фестиваль World Folk Vision цього року проводиться онлайн, розповідає Лілія Качуринець, і демонструє колективну роботу, яку подавали на розгляд журі конкурсу. Віртуальний хор виконує українську народну пісню «Солоха» в обробці сучасного композитора і співачки Ольги Токар та Андрія Папруги. Для нас це честь представляти Україну у Всесвіті. Реалізувати ідеї віртуального хору допомогла студентка Христина Бих. Не думалось про те, що ми можемо таке зробити, оскільки всі репетиції були живі. За словами Христини, всі 33 співаки активно підтримали ідею створити віртуальну версію хору. Всі члени хору, вони дуже активні і взагалі тільки запропонуєш, вони ніколи не скажуть, ой ні, там я не піду, там чи я не хочу, в мене не вистачає часу.
Студентам працювати було цікаво, каже концертмейстер хору Люція Сиганюк. Наскільки вони із захватом в неї включилися і зробили від себе максимум. Практично це було складно, розповідає концертмейстер. Вона зіграла і записала одну для всіх музику, а 33 виконавці співали кожен окремо в себе вдома. Ми працювали дуже плідно. Ми приймали партії по вайберу, по записах з Лілією Валеріївною по черзі. Студенти самостійно записували свій спів на гаджети та монтували відео. Якби ми знали, що воно буде виходити на всесвітній рівень, звичайно, варто, щоб це все працювали комп'ютерщики-професіонали. Але я думаю, що ця робота підкупає саме щирістю. Колектив спочатку пройшов національний відбір, потрапив у півфінал всесвітнього фестивалю, а тепер разом із сотнею кращих виконавців народних пісень та танців 115 країн світу вийшли в фінал. Саме зараз на сайті World Folk Vision триває народне голосування, розповідає Лілія Качуринець. Голосування – це не так, як, знаєте, сучасне людство покоління привикло, що це просто вподобання, як в народі кажуть, лайки ставити. World Folk Vision, ви побачите, що це відкрите оцінювання народу. За кожний твір можна, кожному конкурсанту можна виставити від 0 до 10 балів. Народне голосування триватиме до 28 червня включно. Як це зробити, студенти створили та поширили в неті підказку. Переможців у трьох номінаціях обиратимуть за оцінками народного голосування та журі у складі 11 музикантів світу. Керівник колективу каже, її студенти варті найвищих оцінок. Гарно працюємо, 100% ми працюємо без поблажок, ніхто не відпочиває. Ми за те, щоб наша Україна вся знала про нас. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Персональна виставка живопису київських художників Костянтина та Світлани Шаповалових «Кримська сюїта» відкрилася в Хмельницькому обласному художньому музеї. Експозиція нараховує 36 картин краєвидів з Криму – Ялти, Гурзуфу, Балаклави, Нового світу та інших місць. Більше дивіться в сюжеті. Виставка живопису «Кримська сюїта» створювалася протягом 2 років, каже автор Костянтин Шаповалов. Виставка налічує до 80 робіт. Але ми привозимо стільки, скільки зала може вмістити. На даному етапі тут, в цьому залі, це 36 робіт, це половина виставки. Але тут роботи гарні, як нам кажуть, хороші роботи. І вже музей собі надивився 4 роботи, які вони бажають, щоб ми залишили, ми згодні. Костянтин Шаповалов розповідає, аби створити виставку, надихнулися спогадами про Крим. Ми всі ностальгуємо по Криму, тому ці спогади, ця така туга, скажімо, лірична, вона нас надихає на ці роботи, на те, щоб створювати ці пейзажі, ці марини, види Криму. Хоча виставка Костянтина і Світлани спільна, картини писали окремо один від одного, каже Світлана Шаповалова. Додає, у Костянтина робіт більше. Ми працюємо індивідуально над картинами. У кожного свій задум, своє бачення, своє натхнення своє. А ось тому кожен працює над своєю роботою, але ми маємо спілкування, можемо щось друг другу підказати один одному. Усі роботи виконані на високому рівні, зазначає голова Хмельницької обласної організації Національної спілки художників України Микола Мельничук. Крим гарний, спекотний, прекрасний, чудовий, кольоровий Крим. Передали той настрій Криму, який на сьогодні зберігається. Гарний, прекрасний, чудовий настрій. Експозиція триватиме до 25 липня. Потім роботи презентують у Полтавському обласному художньому музеї. Андрій Гуменний, Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наш випуск завершено. Більше новин дивіться в наших вечірніх випусках о 19:00 та о 20:30. До зустрічі!